Український ринок аутсорсингу в сфері харчування переживає незначний, але ріст. Щороку обсяг ринку збільшується на 15 мільйонів, пише гендиректор компанії «Корпус Груп» Олег Лобанов у своєму блозі на порталі Діала.UA. Аутсорсинг у сфері харчування сьогодні активно проникає і в соціальну сферу – армія, лікарні, школи. Процес делегування повноважень в Україні проходить дуже повільно. Більшість керівників вважають, що виконуючи щось власними силами, зекономлять кошти, проте такою політикою тільки шкодять якості послуг. З приходом сервісної компанії бюджет на ту чи іншу послугу не збільшується, а скорочується. Норма прибутку для таких послуг – 5-7%. Економія бюджету замовника може доходити до 10%, при цьому якість послуги помітно зростає, додає Лобанов. Чиста вода з-під крану має стати аксіомою для українців, і за приклад потрібно брати Європу, де навіть у дорогих ресторанах подають воду з-під крану, стверджує приватний забудовник Леонід Турчин у своєму блозі на порталі Ліга.нет. Для забезпечення чистоти води забудовники ще на етапі будівництва нового об'єкту мають встановити локальні системи очищення води. Це дасть можливість отримувати чисту воду прямо з-під крану. Для цього потрібно пройти чимало бюрократичних процедур і отримати безліч дозволів. Але як наслідок, для мешканців будинку це коштуватиме дешевше, ніж постійне споживання бутильованої води. Влада повинна зрозуміти, що наша ініціатива з чистою водою з-під крану допомагає їй же вирішити великі проблеми води за допомогою маленьких капіталовкладень. Тому потрібно істотно спростити систему отримання дозвільних документів для тих, хто виявляє ініціативу, наголошує експерт. Міністерство юстиції хоче посилити свої позиції у правах банкротства, відсторонивши при цьому розпорядників майна і ліквідаторів, вважає голова Української палати арбітражних керуючих Анатолій Родзинський у своєму блозі на порталі «Економічна правда». Про це свідчать нові поправки до закону про банкрутство. Планується, що саморегульовані організації арбітражних керуючих будуть усунені від громадського контролю над Мін'юстом як державним органом з питань банкрутства. Мін'юст у свою чергу отримає можливість поставити в повну залежність будь-якого розпорядника майна, самостійно вирішуючи, кого і за що дискваліфікувати. Задумане покращення закону, мета якого усунути від регулювання ринку самих керуючих, суперечить європейській та світовій практиці. У Європі, куди ми йдемо, виступають за самоорганізацію професіоналів і громадський контроль, додає Родзинський.